Під барабанний дріб вулицями Мукачева зранку рушили військові. Їх близько тисячі, всі по формі. Це бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. 9 місяців вони тримали оборону на сході. Нині нарешті повернулися додому. Аби зустріти військових, у Бабіч вулиць Мукачева зібралися вдячні жителі міста. Із плакатами в руках чекали наймолодші жителі області військових на головній площі міста. Хотіли гарно зустріти, і ми дуже раді, що вони повернулися. Я дуже дякую їм за що вони за нас борються, за нашу Україну. І дивлячись на них, я бачу, що там є молоді і не дуже молоді. І я дуже здивована, що такі молоді йдуть на війну боротися за нашу країну. Я їм дуже дякую. Це перші урочистості бійців після чергової ротації. Служили військові цього разу на лінії оборони на Донеччині. Кажуть, із поставленим завданням впоралися. Так, як було 2014 року, наприклад, що нам багато чого не вистачало, і засоби захисту, бронежилети, каски, зараз підрозділи бригади забезпечені на 100% всім необхідним майном. Після виконання бойового завдання ми повернулися в пункт постійної дислокації в Мукачево, Ужгород, Виноградова. Для відновлення боєздатності. Зараз військовослужбовці бригади будуть в чергові відпустки, побачаться з родинами, після того повернуться в підрозділи і будуть виконувати завдання з бойової підготовки для подальшого їх використання в районі операції об'єднаних сил. Військових нагородили грамотами, відзнаками, отримали вони і подарунки. І нарешті обійми найрідніших. Ростуть діти, ростуть, поки нас немає, ростуть. Ти скучаєш за дітьми, за жінкою, за родиною, саме більше. З 3000 повернулися не всі, на жаль, не обійшлося без втрат. Загалом від початку війни на Сході загинуло більше сотні бійців 128-ї. Їх вшанували хвилиною мовчання. Ну а продовжили захід по обіді вже в обласному центрі. В Ужгороді колона гірських штурмовиків рушила з військової частини на вулиці Другетів урочистим маршем до площі Народної. Тут військових зустріли ужгородці. Народження війни. Загартовані боями. Ми успішно виконали завдання і повернулися додому. Попереду ще безліч завдань, які ми маємо виконати. Тисячі українських синів і доні сьогодні об'єднані під нашим бойовим прапором 128-ї окремої гірської штурмової бригади. По поверненню їх традиційно зустріли з хлібом та сіллю, вручили нагороди і відзнаки. Сьогодні я впевнений, що холодні дотики наших гаджетів, телефонів, смартфонів, холодних екранів і ті тисячі смайліків, поцілунків, які розліталися на тисячі кілометрів зі сходу України, будуть замінені щирими обіймами ваших близьких. Бійців чекає короткий відпочинок, після чого вони повернуться в частину на навчання, аби вдосконалити свої знання, набратися сил, щоб згодом вирушити боронити країну.